Напиши на шахте. Мы уже работали 12 лет за плечами. А Наташа где работает? На шахте. Чем вы работаете? Поддерживает вентиляцию. Сколько на нашем наградке? Это хороший класс, это все. Ну, примерно, по времени. Ну, полчаса. Одно время. Сколько она будет? Вот это твоя печка. Вот твоя печка. На полдня. Я могу штукатурить, и цементировать, и белить, и что-то там. Ну все, что он может... Мужчина и женщина, то я умею. Я получаю детский. Я сама тебе больше одиночки как-то. Получаю я в месяц 338 гривен. На ребенок. И дальше что? Кто может обозреть? Себя не знаю. Еще не думаю. Там куда? Мне еще 3 года до Бельмы. Я же сказала, что там еще лучше. Там еще. Через 3 года. На фон. Через 6. Вот там еще. Еще у нас 3 месяца. У нас еще будет 1. Там будет и дольше. А что же? А мужа нет. Нету. А у меня по дети получили одна, а хотя бы другая ночь. Не будем получить дети. У меня девочку. 19 лет. Мужики трудности боятся. Ну, сейчас очень женщин, которые сами воспитывают детей. А что мужики думают? Водку надо пить. Я не знаю. Я лично не хочу. Я знаю, що всі українці, україночки, дуже красиві. Чи з Донбасу, чи худенька, чорненька, симпатична. Толсто жильці. Вони, по-моєму, замкнуті люди. З характером, ну, чи можна з ними поладити? Я навіть не знаю, куди ми живуть. Я там ні разу не була. Знаємо тільки одно, що вони живуть за счет нас. За наших шахт. Ми можемо без волі обійтись, тому що у нас є чим опалювати. Ми вам давали, але їм є для шахт. Для шахтів. Що ми виживали на раді? Ми купляємо воду. 100 доларів за тон. 100 доларів за тон. Люди на Заході є більш демократичні, що? Якщо вони думають, що Запад їм поможе, то побіжать кушати, європейські, то... А люди на сході очікують вказівки. Вони є більш керовані. Мені кажуть, завізді одинаково. Де б ти не був. Тобто завізді хорошо, де нас нет. Якщо вони думають, то, що у них настане дуже лучша життя, дай Бог. Пусть вони хоч поживуть більше нас. Якщо держава створить такі умови для розвитку кожного регіону, і створить дійсно громадське суспільство, що кожна громада вирішує свої проблеми на місці. Ну, сім'я невелика, така стандартна. Мама, тато, син, дочка. У мене ще є сестричка. На даний момент я можу висловлюватися тут на Майдані до помаранчевої революції. Я міг її висловлювати хіба в себе буде в Арсенеті. Моя сім'я, крім мене, складається з 3 чоловік. Це мій дідусько, моя бабуся і мама. Я народилася в Тернополі. Мама зараз в Лондоні. Він там працює. Я би поїхала в Бостон. Я би поїхала на літо або на якісь канікули. А жити там мені не хотілося. Не знаю, я дуже люблю Україну, я люблю Київ, на футбол.
просто разговоров про політику, я сам вже вибрав сам на політичний. Хто мені буде указувати керівництво? Я себе сам вибрав так тут, хотів просто. Театром, конечно, никогда не хотят заниматься. Параллельно была научная карьера, все было замечательно. Но нашли как-то больше, чем в жизни. У меня были долги, а я купил мужчину. Потом я выправил свое финансовое положение. Когда я выправил окончательно, я сказал, что бизнес – это только способ. Сейчас хуже на месте. Будем чекати кращого. Ну, трошки дало, трошки дало. Діти підросли, внуки. Змінився я сам. Ну так, да, звання повисилося. Як воно могло сюди зробити? Так воно і осталось, наоборот, так задержали зарплату. І в лучшу сторону і в худшу. В лучшу что? Мало так. Что лучше? Можна так за пів року рахувати, що ви все зробили, бо то неможливо так зробити. І ти думаєш, що хороша життя, опит, от я їду в цих установ? Чому змінилося за цей час? Ну, взагалі змінилося моє бачення життя, змінилося, скажімо, змінилося моє ставлення до людей, можливо, в деякій мірі змінилося моє самосвідомлення як українки взагалі. А зараз сахар, яка ціна за м'ясо, взагалі речі бути не може. А ви мені заботились, щоб я ніяких проблем не знав, що я не можу. Опять-таки цены на рынке растут не по дням, а по часам, скажем так. Больше не даю назад. Больше работы. Люди начали будуваться. Почему? Это как показать? Лучше життя, чи лучше? Ну, можно найти работу. Мы работы не боимся. Уборщица можно пойти. Сейчас с этим, мне кажется, нет проблем. Просто если кто хочет найти работу, то ты ее всегда найдет. Я багато дізнався про людей. А з загальної точки зору я можу сказати, що багато людей повірило в себе. Особих надіжд на государство немає, але я зрозумів, що я повинен бути таким. Ну, сам так і буде. До роботи, що кажеш. А от от правительство, пусть воно нам дасть. Лучше б воно було, як воно було раніше в Советський Союз. То було б раніше. Я вважаю, що це була революція. Революція, можливо, не так державі, як в свідомості людей. Свободу не спинити! Свободу не спинити! Ми тут за Лющенка! Цікаво то, що мене не пустили сюди. А коли пустили, вот, там я не знайшов нигде пройти. Я шукав свободу. Thank you.
Шановні громадяни, я так. А? Добре. Ну, я так гадаю, що запитань може і не бути, так що дивіться. Якщо є... Якщо є запитання, прошу підняти руку, я підійду. Давай, йди сюди. Прошу вам мене. Я тут мені вам дискусію, вона каже. Ну, знаєте, я вам просто скажу дуже коротко на це. Справа в тому, Україна, як і Росія, взагалі не хоче модернізувати свою економіку. Просто Росія живе за рахунок газу, а Україна живе за рахунок подачі. І який найлегший спосіб? Який найлегший спосіб? Це оборонка, на жаль.